На Тернопільщину прийшла зимова погода. Стовпчики термометра опустились нижче нуля. Як прогнозують у місцевому гідрометцентрі, очікувати хоч якогось тепла найближчими днями не варто. Готуватися до сильних поривів вітру та звикати до температури з позначкою мінус радять мешканцям Тернопільщини метеорологи області. На сьогодні було оголошене штормове попередження, пориви вітру до 22 метрів за секунду та мінімальну температуру 7 градусів морозу. Подібні синоптичні прогнози збережуться і найближчої доби. Температурні показники будуть на тому самому рівні. Вночі від 2 до 7 градусів морозу дені будуть близькими до нуля. Лише прогнозується, що пориви вітру стихатимуть вже ближче до кінця доби, тобто в другій половині дня 29-го. Як зазначила Оксана Софінська, надалі на Тернопільщині погода стабільністю не вирізнятиметься. В подальшому ми прогнозуємо, що все ж таки циклонічна діяльність може спостерігатися і в грудні місяці. А це означає, що погодні умови будуть такими нестійкими і будуть спостерігатися і снігопади, поривчастий вітер, тобто такі нестійкі погодні умови. А от якою буде погода у Тернополі на Новий рік та Різдвяні свята, синоптики поки прогнозувати не беруться.